що відбувається прес-конференція до фестивалю Зеркаля. Цього року ми будемо представляти анімацію крізь віки. Тобто будемо показувати, як взагалі створювалась анімація з первісно-общинного ладу по століттях аж до цього часу, до наших днів. 3D, віртуальна реальність. От, власне, в цьому буде фішка цьогорічна. Чому взагалі виникла така думка і така ідея назвати фестиваль Задзеркалля? В цьому році планується акцент на сценарній майстерності. Ми хочемо заглянути те, що відбувається за тим дзеркалом, те, що відбувається за екраном. І показати це широкому загалу і зацікавити якомога більше людей, пірнути в цю чудову професію. Як ти думаєш, чому треба прийти на Задзеркалля? Тому що це пізнавально, це нові знання. Це знайомство з відомими людьми, які займаються анімацією. І просто це дуже буде весело, цікаво. Х'юстон, дивіться мультики.